Нова табличка – це значить плюс одне життя, яке пішло, плюс одна мама осиротівша, і дружина, і діти так само. Тетяна Кондратюк прийшла на поле пам'яті захисникам України, що в Славуті. Тут ростуть молоді дуби. Біля них встановлені таблички з іменами полеглих героїв. На одній з них – ім'я її сина, українського воїна Сергія Кондратюка. Йому назавжди 24. Син загинув 17 листопада 22-го року, за 6 днів до свого весілля, а через 2 місяці він став татом. Мати говорить, попри хворобу, син захотів стати військовим і став ним у 18. Тоді служив у Добробаті. Під час повномасштабного російського вторгнення став на захист столиці. В 22-му році, 14 березня, він поїхав знову в Київ. Пішов 206-ту ТРО київську, а потім перевівся, це в березні, а в травні він перевівся в Лисичанську 111-ту ТРО. Валентина залишилася із двома дітьми після загибелі чоловіка, українського воїна Дениса Ріхтера. Він, за словами дружини, служив з 2014 року. Любив свою справу, любив державу, любив батьківщину. Загинув, каже дружина, у травні 22-го. На спомин про нього на полі ще один дуб. Донецький і Макарів, багато напрямків захищав, і ви знаєте, певно, ось ці посаджені дуби, вони символізують ось ту таку мужність, силу і могутність. Це те, що можна сказати про хлопців. Ось це друг його, вони і разом поховані на кладовищі, Леонід. А так співпало? Так, так, якось так вийшло. І на кладовищі поруч, і тут поруч. Біля дубів встановили меморіальні таблички та синьо-жовті прапори. Таке поле пам'яті створили лісівники у Славутській громаді на другий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає директор філії «Славутське лісове господарство» Державного підприємства «Ліси України» Руслан Гніздовський. На той час, коли ми в березні місяці садили цю посадку, тут було всього 80 з чимось прапорців, там 83. Це вся площа 0,4 гектара, все засаджено дубом, і ми просто вже оновлюємо таблички кожен місяць. Ми, відповідальна людина, дзвонить по громадах. На сьогодні, каже, таблички біля 300 дубів. Висаджували дерева лісівники та представники громади, розповідає заступник Славутського міського голови Ігор Піголь. У нас, на жаль, сьогодні на території громади маємо 82 загиблих героя, і, на превеликий жаль, кожного місяця цей парк сумний поповнюється. За словами Руслана Гніздовського, на початку контактували із 6 громадами колишнього Славутського району. Тепер звертаються родичі загиблих військових з різних регіонів з проханням встановити пам'ятну табличку. Тут є і Зострога з Рівненської області, є Знетішина, є Шепетівки, є Зізяслава. То, ну, просто ми не можемо відмовити. Руслан Гніздовський говорить, після нашої перемоги поблизу поля пам'яті планують звести каплицю та меморіал. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.